повідомляє про те, що проводить оновлені роботи у укриттях у різних районах Миколаєва. Але вчора трапилась дуже цікава ситуація. Наша журналістка опинилася біля одного з цих укриттів. Воно було також оснащено магнітним механізмом, який автоматично відкриває двері, коли лунає повітряна тривога. Але коли вона підійшла до нього, воно виявилося зачиненим на навісний замок. Скажіть, будь ласка, навіщо це робиться та хто відповідає за це? Ну, я думаю, що потрібно було сповістити в поліцію одразу про такі випадки. Ви зараз вказуєте мені на такий випадок, я не можу сказати, хто це зробив. В будь-якому разі, я повторюю і наголошую, що якщо ми будемо бачити такі навісні замки, які навішують голови СББ, жителі будинків, там, боячись в тому, що туди будуть проходити там, люди без місця проживання, ми будемо зрізати ці замки разом з петлями і з усім, там, що це було. Повторюю, для всіх раз і назавжди. Ми робимо ремонти в укриттях не для того, щоб просто зробити ремонт у підвалах ваших будинків. Ми робимо укриття для людей, щоб вони під час бомбардувань могли там сховатися. Якщо ви будете робити такі речі, ставити там замки, ми будемо їх зрізати, а поліція буде проводити розслідування, щоб прибрати до відповідальності тих, хто це робить. Тому ЖКХ не може з цим боротися. Звичайно, що ми будемо робити, знову ж таки, обходи ці постійно. Але якщо жителі Миколаєва мають випадки, коли вони приходять до укриттів, які обозначені укриттями чи сховищами, вони можуть спокійно викликати поліцію і казати, що висить замок. А там же поліція має навіть там цілий список того, що вони мають робити. Це ж ця інформація зараз під особистим наглядом міністра МВС, який цим питанням також, як то кажуть, займається. Тому не треба стіснятися, не треба боятися. Телефонуйте в поліцію, залишайте анонімні інформацію про те, що от тут в укритті, на такій-то вулиці, такому-то під'їзді хтось повісив замок. Просто вийшло дуже іронічно, ТРК «Март», якщо я не помиляюсь, 2 чи 3 тижні тому публікував відео про те, як показали, розумієте, як там все. У нас такі, замок, у нас такі хазяюшки, ці голови ОСББ і начальники, там, яких, скажімо так, головні по під'їзду, які подумали, що зроблено ремонт найпростішого укриття, це просто ремонт підвалу для них. Ну, тобто, щоб вони могли зекономити кошти на ремонт підвалу. Ні, і ще раз повторю, підвал взагалі це власність, співвласність всіх співвласників будинку, тому це взагалі їх задача наводити там порядок. Тобто підвал, дах, стіни і лесничні сходові марші, вони все належать всім, хто має там квартири, на правах спільної сумісної власності. Тому їх задача тримати ці підвали. Але якщо ми їх внесли в перелік найпростіших укриттів чи ПРУ, ми там робимо ремонт для того, щоб люди знаходились там, коли ховаються, в цивілізованих умовах. Якщо ми робимо там ремонт, ці приміщення зобов'язані тримати в чистоті і відкритими. Якщо вони бояться, що туди хтось проникне, значить нехай визначають чергово, які кожного разу будуть під час тривоги спускатися, але разом з цією відповідальністю наступає кримінальна відповідальність за те, що якщо воно буде закрите, отакий замок буде висіти, то ця людина буде відповідати за це.